16 червня в Стрию відбулися змагання 7-ї спартакіади Львівщини серед команд державних службовців. В них взяли участь представники Самбірського, Дрогобицького, Сколівського та Стрийського районів. Після урочистого відкриття командам-гостям вручили калачі та солодкі торти. До нас прибули команди Дрогобичини. Вітаємо їх. Команди Сколівщини. Сколівщина. Прекрасно. Вітаємо їх. Ну і вітаємо команду Стрийщини. Як говориться, недоліки завжди валяться на вашу голову. І тому дуже важливим є, щоб у вас був не тільки міцний дух, але й міцне тіло. Слава Україні! Спортсмени змагалися на спортивних полях та майданчиках Стрийського коледжу Львівського державного аграрного університету. Вони взяли участь в змаганнях шахів, шашок, настільного тенісу, волейболу та футболу. Особливо напруженим виявився футбольний турнір. Спортсмени Дрогобицького району в першому матчі перемогли футболістів з Колівщини з рахунком 12-3. І у фінальному матчі зустрілися з господарями гравцями Стрийського району. Матч виявився цікавим та напруженим, навіть дещо провокативним зі сторони господарів. У другому таймі вони отримали 6 фолів та червону картку за грубу гру проти нашого футболіста, який отримав тяжку травму. Лише за 2 хвилини до кінця матчу дрогобицьким футболістам вдалося вирвати перемогу 4-3. Часто розу стічі. Рівно. Рано, ширше. Назад можна. Добре. Прикро, що після зустрічі, переповнені емоціями стрияни, звернулися з апеляцією, щоб перевірити посвідчення державних службовців у гравців Дрогобичини, хоча це за регламентом потрібно було зробити до матчу. Все-таки спартакіада – це товариські зустрічі, на яких не потрібно з'ясовувати стосунки навіть у випадку поразки. І цей може. Теж було неправильно. Я перепрошую, треба було перед ігрою перевіряти, теж після ігри. Так, але тепер помахати. Володимир, занотуйте усе до Львова, до травка, і вони покажуть. Чого ми волейбол не перевіряли? Так. Нас в минулому році зразу. Надійшов протест на вас. Ну чому надійшов? То ж треба до ігри перевіряти, правильно? Ну все, зараз після ігри рахунок зафіксований, суддя свиснув закінчений свисток. Розумієте, що? Пан суддя зафіксував кінцевий результат. Та чекаю, Віктор. То ви прибував. То вже не хай це. А хто перевіряє, як ви спитаєте? Ви на камеру скажіть, хто перевіряє? Як ваше прізвище? Я представник обласної ради фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» Робок Володимир. Добре. Пане Микола, будь ласка. А висновок який? Ми повідомимо висновок. Я доповім про ситуацію на обласній раді.
Спартак. Яка ситуація? Ні, ну з цією головою. Так що, Саша, ви Коростильове, привіт, бо я за Другобич багато років грав. Юрка Мірай, я за Другобич грав 8 років. З нами ви їм привезте. За Україну про вам.